Вітаємо вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо ЕРФМ у студії Сергій Сулим. Триває програма Аргумент з нами Андрій Лозовий, заступник голови депутатської фракції радикальної партії Олега Ляшка, народний депутат України. Вітаю вас, пане Андрію. вітаю, пане Сергію. Вітаю, дорогі слухачі, радіо Ера і глядачі. Пане Андрію, поговоримо про всі актуальні теми нашого життя. В першу чергу про закриття е, п'ятої сесії е, Верховної Ради України, яке сьогодні відбулося, От депутати довго відпочивали, е, трішки попрацювали і знову закрили і знову пішли на відпочинок. Коли там е, якого лютого почнуть працювати знову. Е, Сьогодні я дивився в кулуарах Верховної Ради, е, висловлювали депутати свої думки з приводу ефективності роботи парламенту на цій сесії. Різні були думки. Більшість каже, що точніше, ну, тих, кого я чув, вибачте, не більшість. Е, кажуть, що е, от е, такі олігархічні закони вдалося перекрити, не пропустити. А от багато того, що треба було б, там. Хоча б новий склад ЦВК. Цього не зробили. Ваша оцінка? Як по якій шкалі? А я не знаю. По вашій, по шкалі радикальної, по, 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 радикальної ну, партії. Зараз в школі дітки по 12 бальній системі учаться, то Верховна Рада працює, мабуть, ну там в кращому випадку на одиничку з 12-ї, то одиничку ставимо як мінімум. Бо це ганьбище, звичайно, те, як в цілому працює парламент нашої фракції радикальної партії Ляшка, це без сумніву не стосується. Ми ходимо дисципліновано. І дуже показова історія була вчора, коли спікер Парубій мусив закрити засідання. Mm -hmm. Бо що йому було робити, якщо зареєстровано в залі? Вдумайтесь робочий час, вечірнє пленарне засідання, 16-та година, після двох годин перерви. Е в залі реєструється, шляхом ну, зареєстровано було де юре більше депутатів, бо повставляли карточки. А по факту, коли треба проголосувати, виявляється, що в залі 167 народних депутатів. А Це де без... вони всі були. Хто поїхав, ніби як вони кажуть на інавгурацію Трампа насправді покупляли да.", тобто, щоб ви розуміли, ті, хто нібито поїхав на інаугурацію Трампа, поку покупляли за тисячі доларів квітки на певні благочинні заходи, які будуть збиратися кошти на благочинні сполучених штатах, де будуть вони разом з Трампом і ще з кілька десятьма тисячами людей. І насправді ніхто з них з Трампом е ні сам на сам, ні в вузькому колі не поспілкується, і зрозуміло, ніяких питань не ви не, не вирішив. Тобто люди, да, їдуть по і поїхали потусуватися. Кошт. Це від п'яти тисяч доларів плюс десь тисяча доларів переліт, буде Київ Нью-Йорк з Нью-Йорка доїхати в Вашингтон там і, і назад. І тобто, мінімум шість тисяч доларів людина, яка на це поїхала, витратить. Ну це самий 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 мінімум теоретичний. Тобто зрозуміло, людині треба щось їсти, десь ночувати ще. це. Це крім всього іншого. То я думаю, щоб краще ті гроші вони витрачали на допомогу людям і на якісь от хороші проекти, ніж на, на українську благочинність, краще б витрачали ті кошти, ті, хто полетів на. Заходи навколо інаугурації Трампа спонсоруючи таким чином американську благочиніс ні їм, ні їхнім виборцям. те, що вони туди поїхали, нічого не дасть. Ну тобто люди реально не хочуть працювати, не ну. хочуть далі. Да? Дозвольте я завершу. Угу. От дивіться, вчора е, Парубій закриває засідання. 167 депутатів всього присутні, менше половини. Це на голову не лазить. Взагалі, ні, фракція радикальної партії фактично як завжди наголошує, це, бачать усі в повному складі. По ділах судіть написано в Біблії. У нас у команди ляшка залізна дисципліна. Тобто, ну, хтось там один чи двоє можуть не перейти, якщо хворий, і якщо важливе відрядження. Відрядження наголошую, ми не відпочиваємося, сьогодні дінемо. Uh -huh. Відрядження, коли там людина треба. Я, наприклад, член парламентської асамблеї Ради Європи. Зараз буде сесія. На щастя, вона не співпадає з сесією парламенту, тому я там нічого не пропускаю. Там або Віктор Вовк може поїхати, теж на... як член парламентської асамблеї Ради Європи. Там. А в... Так як у нас їдуть там на своє бажання, да? нібито на інаугурацію Трампа, замість того, щоб працювати в українському парламенті, так як ми. Ну, це насправді ну це нікуди не годиться. Ото й від собі, що буде з лікарем, який не не прийде на роботу? Що буде з вчителем, який виходить на роботу, не вийде на роботу? Що буде з пожежником, якщо не який не вийде на роботу? Що буде з поліцейським, який не вийде на роботу? А тепер давайте думати глибше. Що буде з пацієнтами лікаря, який не вийде на роботу? Наприклад, якщо це хірург і людина чекає на операцію? Що буде з дітьми, які вчителя чекають в школі, прийшли на руки, а вчитель не вийде на роботу? Що буде з нещасними людьми, яких вдома пожежа, а пожежник не вийде на роботу? Пан Андрій, що я... буде дозвольте, а що буде з жіночкою старшою, якою вкрали сумку з, з пенсією з, з її останніми грошима, ті сумці, і ліки і документи, якщо поліцейський не вийде на роботу, так отож. Україна сьогодні в тому стані, коли потрібне хірургічне лікування, якщо порівнювати з медициною, а лікар не виходить на роботу. Дуже показово, хто найбільші прогульщики по відсотках. Вчора було це чітко було видно по реєстрації. Я це писав на своїй сторінці Фейсбук. Це може перевірити кожен на сайті Верховної Ради. Не було три чверті фракції опозиційний блок і не було. Дві третини фракції Батьківщина, навіть більше. Було 6 людей з, їх з 21 що в них є. Тобто ми бачимо, що погана відвідуваність і в інших, і в тому ж БПП, і в... ніхто, крім Радикальної партії, нормально і дисципліновано в Раду не ходить систематично. То, що ми бачимо, в... я маю на увазі фракції групи. До речі, і найгірша, крім. Опозиційного блоку і батьківщини с факті найгірше ще відвідуваність у олігархічно лобійській групи, волі народу і відродження. Але з тих, хто представляє політичні сили, за яких люди голосували як партії. Найбільші прогульники найбільш зневажливо ставляться до свого виборця, який їх делегував парламент працювати, найбільше пропускають роботу, за яку отримають з бюджету зарплату. Це опозиційний блоки Батьківщина. Закон, Далі, дозвольте, закон я дозвольте я завершу. Будь, будь ласка, це дуже показовий момент. А тепер тобто, у нас найбільші прогульники по блокі батьківщина. Тепер подивіться риторику заяв і тієї іншої політичної сили. В надто багатьох випадках вона співпадає. Подивіться, чию діяльність так активно висвітлює канал Інтер. Опоблок, Батьківщина. Подивіться, хто весь час мав гарні стосунки з Путіним. Тимошенко і лідери Опоблоку, Бойко, Льовочкін та інші. Тобто, ми бачимо, що сили, орієнтовані на Кремль, я думаю, що вони цілеспрямовано прогулюють, щоб а, розхитувати ситуацію в цілому. Б. Дискредитувати парламент, В. Хитати на, на перевибори, яких вони прагнуть, Г. Просто е, вести країну в хаос. Бо це абсолютний бардак. Я виступав в Раді на минулому тижні щодо закону на Бурштин. Подивіться, шановні, що відбувається. У нас е, за два дні, за неділю-понеділок, було три перестрілки: це Олець Житомирська область і Рокитне, е, Рокітнівський район та Дубровицький район Рівненської області, мої рідні. Загинуло щонайменше троє людей. Щонайменше 15 поранених. Ми маємо такий божий дар бурштин, сонячний камінь. Найбільше світі запас. Ми ще не закінчили з Верховною Радою. Я ви вже перейшли на іншу тему. Так от і Верховна 에... Рада, навіть наш закон по бурштину не може прийняти. Я, Верховна я Рада не затягати. може прийняти закон Галасюка про ляшка про індустріальні парки. Верховна Рада не може ну щодо ЦВК, Це тут претензія більшою мірою до президента. Президент досі не вніс новий склад. ЦВК. Верховна Рада не може прийняти інші закони, важливі для економіки, і це абсолютно ганебно. Верховна Рада не може прийняти закони, які потрібні для армії, тому що не ходять багато депутатів, не ходять на роботу. Фактично, жодна з фракцій, крім радикальної партії Ляшка, не показує приклад дисципліни. Тож у нас депутати відірвалися інше від народу і забули, що ходити на роботу це не право депутата. Хочу прийду, хочу не прийду. Ходити на роботу це обов'язок. Якщо тебе обрали, люди в Верховну Раду, ти маєш ходити на роботу, працювати у сесійній залі, коли пленарне засідання, працювати в комітеті, працювати з виборцями. Ви проводити прийом. А у нас, як, як хочу, так і, так і роблю. Розумієте, це не годиться ніяк. Ні. Це абсолютно. Тобто в нас пропозиція, треба перше, позбавити, позбавляти зарплати тих депутатів, які прогулюють. Друге, треба приймати жовщеміри. міри. У нас зараз є дискусія, і очевидно. Радикальна партія буде вносити ініціативу забирати депутати, забирати мандати у депутатів, які прогулюють більше засідань. Таких уже критично багато. Я про закон про люстрацію для депутатів може варто такий закон. Я взагалі чув про ідею, що так є така ми ідея. Мали ми, ми, депутатів, ми, ми, ми... які там якусь кількість прогуляли ми говорили на фракції, зараз пропрацьовуємо механізм, як це зробити правильно. Позиція радикальної партії Ляшка. Це штрафні санкції і покарання для депутатів, які не ходять на роботу. Тому що через цих депутатів на кожному з них персональна відповідальність. Не приймаються закони, потрібні для держави, потрібні для економіки, потрібні для оборонної галузі, потрібні для культури, для освіти, для, для соціальної сфери. І вони несуть відповідальність за бардак, який є в країні. Прогуляв один раз штраф. Позбавляти зарплати, прогуляв 2-3, більший штраф, прогуля прогулюєш якусь там значну частину засідань. Треба ще пропрацювати, як яку, тому що ну, має бути все чітко, щоб закон угу. працював як швейцарський, як механізм швейцарського годинника. Позбавляти депутата мандату. Бо порядку в країні не буде ніколи. Якщо е, туніяці, які от отримують зарплату з за, за рахунок державного бюджету за рахунок платників податків, мають купу пільг. І не ходять на роботу. Де таке видано? Подивіться, в жодній європейській країні це нонсенс. Якщо тебе вибрали депутатом, а ти не хочеш ходити на роботу, чи маєш якісь причини там інші, склади мандат. Ну, Жоден депутат не позбавлений права відмовитися від мандату. Ну, експерти кажуть, що депутатів, які реальною законотворчістю займаються, близько 50 чоловік зараз у Верховній Раді. Що Верховна да, Рада реально. це не орган, який займається законотворчістю. Це основна, основне завдання, ну і ще й е, захист прав своїх виборців. А це вже якийсь такий привілейований клуб. Тобто люди туди е, для соціального статусу приходять і, і демонструють. На жаль, у нас таке неофеодальне суспільство, Е, Звичайно, з цим боротися Знаєте, важкувато, якщо... бо вибирають таких. На жаль, пане Сергію, ви праві. Верховна Ра Верховній Раді займається законотворчістю. Якщо 50 людей, то це і ще й комплімент, можна сказати, парламенту в цілому. Да. Е, біда, як Козьма Прудков писав, що біда, коли пироги начнуть печі сапожника, а сапоги начнуть тачать пірожні. Люди, які не розуміють, що таке законотворчий процес. Вони потрапили їх їх вливова частина в раді, це стосується більшої частини БПП. Злодійського блоку так званого опозиційного груп, відродження, волю народу. Це стосується, стосується фракції Батьківщина, Радикальна партія нас якраз Олег Ляшко формував список відповідно до того, щоб люди працювали над, над законодавством, над, над тими законопроектами, які потрібні для розвитку України, для її підйому, для захисту прав людей. Тому що в нас які проблеми? Війна, тотальна бідність, відсутність розвитку. Те, що ми відстаємо від цивілізованого світу, і і в медицині, і в освітній галузі, і в розвитку своєї культури, і, і в захисті, і в дуже багатьох інших питаннях, і для цього потрібні люди ну, відповідного інтелекту, відповідного хісту, які можуть працювати. Бо насправді, якщо депутат може проявити правильну ініціативу, то підготувати такий закон, це не є якась проблема. Кожен депутат має з бюджету фінансування на помічників, і ними треба оформляти не так, як ті депутати, що прогулюють, які оформляють там родичі. Коханок, ну, так. секретарок, водіїв, охоронців, бог зна кого, а вони оформляють е, чи продають, як деякі депутати е, там, посвідчення своїх помічників, тому що зрозуміло, да, що там на, на багатьох чиновників і силовиків воно діє як от золота картка в привілейований клуб. А взяти помічниками, так як я, і так як вся наша команда РПЛ. Ми пооформляли помічника, ми позапрошували в команду тих людей, які допомагають працювати над законопроектами. І угу. подивіться, ті законопроекти, які вносить наша команда, не більше форматорські. З часом ми приходимо до того, коли ця тема, яку ми піднімаємо, подаємо відповідний проект закону, стає в суспільстві резонансною, то примазуються всі комуні. Ініціювала на законодавчому рівні Радикальна партія ще два роки тому підняття мінімальної зарплати. Коли це нарешті відбулося. То вже це там примазується і Гройсман, і хто тільки, і, і хто тільки того не робить. Нас... Далі ліс кругляк. Е, ініціювали наші Ляшко і Галасюк проект закону про заборону експорту ліса Кругляка. Я маю бути честь бути співавтором цього закону. І для моєї рідної Рівненщини він дуже болючий, так само, як для Закарпаття, для Тернопільщини, для Житомирщини, для Волині, для Львівщини, для Франківщини. Тому що е, ми не маємо. Дозволяти перетворювати нашу державу у сировинний придаток Європи їм потрібна наша сировина. Вони бачать Україну такою собі банановою республікою або. Тут уже можна сказати ну, кругляковою республікою. Та, до речі. А нам треба в відродження національного виробництва. Це робочі місця, це підйом економіки і продавати свої вироби. Не ліс кругляк, а двері, меблі, гроби. Там і все, що інше, аксесуари Гробів з дебажано поменше. Ні, ну та. все одно, все одно а ж люди от... помирають. Європейці не хочуть з альпійського дерева робити гроб як помирають. То що вони хочуть і не хочуть виробати Альпи, він купить з український, карпатський там чи Житомирський ліс, і з нього робить зробить домовину, мовно кажучи, в себе на виробництві, даючи своєму громадянину швейцарцю, австрійцю, шведу, норвежцю робоче місце У українця робоче місце забираючи. Так коли ж ми будемо думати про себе, про своїх людей, і це наша позиція захистити українців, дати їм робоче місце, Проліз... дати їм людську нормальну Проліз... зарплату, заговорили. дати їм можливість годувати своїх дітей і допомагати літнім батькам, а не так як сього сьогодні коли в нас абсолютно тотальне безробіття, коли люди не можуть знайти йти роботу або можуть і таку за Андрію, де да отримувати багато часу. Я хотів би, щоб тільки що своїх от... дітей не прогодують. По темі ліса кругляка. Справді багато хто говорив, що це теж їхня заслуга, що заборонили вивезення лісу кругляка з України і так далі. І так далі, що ми знищили це, але себе. по ділах суді це але наш закони. Ми є... його дотиснули депутатська група, які хочуть, щоб ми відмінили мораторій, і Європа каже, що це мовляв, ми порушуємо. Угоду, про зону вільної торгівлі, про економічну mm -hmm. частину угоди і так далі. І тому подібне. Багато депутатів хочуть відмінити е, Ну, Придурки, ну що про них можна ще сказати. на щастя. Ну, але це ж єврооптимісти, до речі, вони... я, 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 я не, не хочу сказати євро, що вони там не, не зовсім пристойно буде, щоб шановна аудиторія це, це <свистит> слухала. Тут, очевидно для всіх. Тобто, певні особи, які нічого не тямлять ні в економіці, які не мають державницької позиції, які не мають ніяких ідеологічних поглядів, вони кажуть, що Україна е, заборонує на експорт лісу, кругляка, сировини. Щось там порушує якісь угоди. По-моєму, вони собі порушили мозги з дитинства, і таким людям не місце в парламенті. Їм це... хай їдуть за європейцями, горшки носять, тому якщо вони так уже возяться з тими європейцями, нам пора відмовлятися абсолютно жорстко від цієї позиції чіткої меншовартості. Що ми тільки не робили для Європи, безвісно ніхто не дав. Ми стараємося, і ті єврооптимісти, так звані, які постійно переконують, от до речі. Абсолютно показовим була їхня там певна провокація второк проти Олега Ляшка, коли вони вийшли, якісь там дурниці говорили. І е, нібито Ляшко має вибачитися перед віце-прем'єром Клим Пуш хоча Ляшко сказав правду. Пані Клим Пуш це підсадна качка е, олігарха проросійського Віктора Пінчука. Його проросійськість ми всі бачили по останніх заявах Віктора Михайловича. Е, пані Клим Пуш працювала в його фонді аж до обрання в парламент, а вже з парламенту пішла в уряд. І ми зараз і виступає публічно проти, як і всі ці так звані єврооптимісти, проти нашого закону про заборону на експорт лісу. Андрю, Насправді це, це ідеологічна дискусія. Зараз я говорили, я нагадаю, що... можливо, є нові <пробітник> слухачі. <пробітник> та, та, та. Тобто, коли пані Климпуш цинсадзе заявила про те, що їде на цей так званий ланч у Давосі Віктора Пінчука, Олег Ляшко це публічно засудив, тому тобто, що олігарх Віктор Пінчук займає абсолютно чітку по російську позицію, що всі ми чули. Після цього піднімається скандал, і після цього Климпуш Ценсадзе вже робить іншу заяву, що вона не їде, мовляв, передумала. Хоча всім відомо про те, що е, пані Климпуш Ценсадзе працювала до обрання в парламент, з якого відповідно пішла в уряд в фонді Віктора Пінчука, очолювала його форум е, Yalta European Strategy, yes, який з Криму там переїхав, Київ якийсь час. Зараз, можливо, знову вернеться в Крим окупований, тому що ми бачимо, що абсолютно чітку зв'язку Пінчука і Кремля, агресора проти України, то так звані єврооптимісти, в об'єднанні яких ходила Климпуш Ценсадза до обрання в парламент, зробили певну провокацію. Вийшли до трибуни, багатьох людей відверто обдурили, що там, мовляв, де жінки обіжають і щось ляшко не то сказав. І виходять, виходять на трибуну, починають критикувати, вимагають, щоб він вибачався. Ну, знаєте, коли е, ці гори єврооптимісти говорять про те, що закликають Ляшка вибачитись перед Клим Пушцінсадзе, то за такою логікою вони б мали вимагати, щоб Ляшко вибачився перед Пінчуком, який є господарем климпуш Цинсадзе. А швидше, а може, що хай уже одразу Ляшко перед Путіним вибачається ще який, який керує Пінчуком свою чергу в Україні. Тому це абсолютний абсурд. А те за що вони нас засуджують. Це світоглядна дискусія абсолютно. Тобто, ми радикальна партія, ми проти продажу землі. Вони, так звані ці європтимісти, вони за продаж землі. Вони вважають, що найдорожче, що у нас є, дану Богом, святу українську землю, можна продати. Ми радикальна партія проти. Продажу лісокругляка. Вони за продаж лісокругляка. Вони хочуть, щоб Україна була сировинним придатком Банановою республікою в центрі Європи. Вони хочуть, щоб працювало європейське виробництво, а українського виробництва не було. І щоб ми на подачки МВФ на колінах випрошували. Були по суті країною третього світу, маючи такі можливості природні. Ми за Соборну Україну. Вони за компроміс з окупантами. Ми за українську економіку. Вони за життя на подачки. Ми за тверду е, державну політику в міжнародних відносинах і за економічний націоналізм в міжнародних економічних відносинах. Вони за е, вони займають позицію такого пластиліна, який як Європ, який Європа може ліпити як хоче, а що з того українцям не важливо. Ми за те, щоб кожної українця була нормальна робота. Була впевнені завтра що ні, Була можливість прогодувати своїх дітей. Була можливість оплатити лікування в разі потреби. Була можливість дітей вивчити і ніколи людина не думала, що і завтра їсти. А сьогодні, що ми маємо натомість найвищий рівень безробіття, дуже низька середня зарплата по країні, дуже високі ціни на ліки, дуже високі ціни на продовольчі товари, і в страшні ціни на те, щоб дитину в школу зібрати, там на підручники, на зошити, на все інше. І люди просто живуть. Не, не живуть навіть, а виживають замість того, щоб жити нормально. Хоча люди в нас розумні, люди в нас працьовиті. Нічим не, не гірше іноземців, тільки в нас десятки мільйонів українців не можуть знайти керівника Нацполіції, чи керівника Укрзалізниці, чи, чи міністра охорони здоров'я, чи ну, купа ж призначень привозять іноземців, ніхто з них ніякого толку не проявляє. Сакашвілі, до речі, так і не відзвітував за півтора роки губернаторства в Одесі. Хатія деканоїдза ніяк не відзвітувала. За провалену в неї реформу Нацполіції. Гулад за те, що їхала. Гога Григалашвілі уїхав. Саша Боровік, який розказував, що він самий розумний міністра економіки, потім замгубернатора Деші Саакашвілі за кордон уїхав. Їм наплювати. Для них Україна це трамплін. Для них Україна це можливість заробити. А нам жити тут. Ми хочемо, щоб в Україні жилося добре. Ми хочемо, щоб піднімалася вітчизняна економіка, щоб піднімалось виробництво. Піднімалася обороноздатність, щоб ми були захищені і економічно, і мілітарно, і інформаційно, і на міжнародному фронті. Ми за сильну і вільну Україну. Ми тут уже починаємо на відміну від єврооптимістів, на відміну від заїд гастролерів сюди, на відміну від проросійських політиків, на відміну від е, приховано проросійських політиків, таких як Юля Тимошенко та її команда. Ми вже починали про бурштинову е, тему говорити. Ну чесно кажучи, треба вже не говорити, кричати про цю тему. Ну треба. я От, кричу, ви казали, ви що да. да я кричав Бивають депутатам. Людей, послухайте, так. бо я говорю про те, що гинуть люди. Троє загиблих було за два дні. П'ятна мінімум 15 поранених. Постійні перестрілки. Ну казне що якесь Чикаго е, на полі е, поліського Знаєте... масштабу відбувається. Коли наші політики. Я виступаю, а ці Верховні Раді не слухають навіть. Я їм кажу, слухайте це на вашій совісті, тому що та кров, яка проливається на Житомирщині, на Рівненщині, не приведи Господь може проливатись на Волині, там, Манівічах, інших бучанових районах. Вона на совісті, в тому числі президента, який не має політичної волі, вирішувати це питання, на совісті уряду і на совісті Верховної Ради. Є наш закон. Е де я і Андрій Артеменко з радикальної партії з Закон про видобуток і реалізацію бурштованого. Який механізм він пропонує? Дозвольте далі, я не завершу да, до да, кінця. Цей закон. Якщо говорити про механізм в цілому, то вирішення бурштинової проблеми воно насправді не таке складне, як здається. Прийняття цього закону, відповідно, законодавча регуляція, видобуток під державним контролем, розподіл коштів між державним бюджетом і лишати частину на місцях. Лишати частину тим людям, які добувають. Повірте, я зустрічався з виборцями в Бурштинових районах не раз. Багато тих людей, які, так би мовити, копачі, вони розуміють, що роблять неправильно, вони не розуміють, що роблять збиток державі. Вони розуміють, що так воно далі бути не можна. Вони б хотіли копати все легально, чесно і готові більшу частину держ... віддавати державі. Але держава їх ставить відсутністю закону в першу чергу. І тим, що силові структури, особливо Нацполіція, просто перенасичені негідниками, перевертнями в погонах, які кришують е, незаконний видобуток Бурштина. І через те в людей люд, немає іншого вибору прогодувати своїх дітей почасти. Тому тут треба ставитися з розумінням. Я абсолютно певен, що от, е, ті райони, які багаті Бурштином, це Олевський район Житомирщини, там і інші, це Рокитнівський, Сарненський. Е, е, Березнівський, Дубровицький, Володимирецький райони Рівнічний, це Маневичський і сусідні райони Волині. Е, люди хотіли б жити. Там абсолютно ливова частина людей місцевих, які купають, абсолютно чітко розуміють, що по совісті е, левову частину цих коштів треба віддавати державі. Вже відповідно держава має розподіляти більшу частину в бюджет центральний, бо це багатство всієї країни об'єктивно. Якусь часин лишати на місцях цього вистачить. І це, щоб ви розуміли, китайські фахівці рахували, оборот по бурштину експортний міг би бути там 10 мільярдів доларів і вище. уявляєте, 10 мільярдів доларів. Це 300 мільярдів гривень. Фактично, це там нові, це підсуттєве підвищення соціальних стандартів, це підняття пенсій, підняття зарплат бюджетникам, підняття всіх там стипендій інших соціальних виплат, це зниження податків, щоб підприємці більше заробляли і більше могли платити людям. Мало так. галузей у нас, скільки приносить грошей в бюджет? Абсолютно, це може бути галузь економіки. Номер один. Це там тисячі нових доріг, десятки нових шкіл і лікарень по всій країні. Що ми маємо натомість? Мільярди доларів ідуть повз бюджет і осідають в кишенях відвертих бандитів і контрабандистів. Вирубуються безбожно тисячі гектарів лісу. Невідомо що гірше. А в законі нашому. Чітко передбачена рекультивація лісів, яка має бути, тому що це страшне, особливо в мене на рівні Якісь марсіанські пейзажі, розкішні ліси, волинські, поліські це ж ужас просто. Ну, У нас це. не так багато часу. Так, то... І дозвольте, тобто і механізм такий, тобто закон. Повноцінне промислове виробництво, я думаю, точки були б, була б зручні такі локації: це Олевськ на Житомирщині, Сарни на Рівненщині і Манєвичі на Волині. Це е, бурш, національна бурштинова біржа, вона в рівному найзручніша просто по логістиці виходить. На зразок польської біржі в Данську. Поляків не зрівняно менше бурштина. Но у них є біржа, вони на цьому заробляють легально, збагачують бюджет. Більше того, е, абсолютно чітко можу говорити там, глибоко дослідивши проблему. Фактично, весь український бурштин, який видобувається нелегально, легалізовується через данську біржу, ніби його викопали в Польщі. В Польщі близько немає таких запасів, які там пользують. І продається вже звідти, легалізований через поляків. Їм дається можливість заробити їхній державі, а наші ні. І продається Китай, найбільший імпортер. Сполучені Штати, Тут Саудівська один Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар камінь в бік Євросоюзу. Цей же бурштин з України, він же через польський кордон потрапляє до Євросоюзу. Я, я ж говорив, да, е, Корумповані митники з польського боку його пропускають. Виходить, О, бід, так? Ну, таких корумпованих, як у нас, як нема, у нас ні. Ну, не то, в світі, але полякають. Так поляки... як там настрої в Верховній Раді приймемо. Е, Дозвольте, цей а закон. тепер по процедурі. Тобто нам потрібен наступний механізм: прийняття закону, біржа. Промисловість дати можливість місцевим заробляти справедливий розподіл між місцевими бюджетами і центральними. Проголосували в першому читанні наш закон по бурштину ще в квітні 2015 року. Я пам'ятаю, скоро буде два роки. За два роки не можуть прийняти в другому читанні. Уявіть собі, який, який рівень бездіяльності, вибачте, імпотентності цього парламенту. Ні один закон правильний прийняти не можуть фактично по бурштину, так точно. І що ми бачимо? Значить, коли е, помінялося керівництво Верховної Ради, створили робочу групу, допрацювати закон до другого читання, вдосконалити його, тоді вносити в зали, приймайте. Угу. Головою цієї робочої групи назначили першого віце-спікера Ірина Геращенко. Як ви думаєте, коли в останній раз робоча група на пропозицію її керівника пані Геращенко засідала в останній раз? В липні місяці пройшло понад півроку, і палець о палець не вдарили, щоб прийняти цей закон. Та для чого нам тоді такий перший віце-спікер, як пані Герашенко? Я її про це спитав з трибуни, вона сороміськи промовчала, хоча за словом в кишеню не лізе ніколи. Тому що немає що сказати. Це такий рівень розгільдяйства, вибачте, в парламенті, коли такі важливі і такі цінні для держави закони, які може бути наш закон, пошто вони не приймаються. а Це все без кінця відкладається в довгий яш. Не від уявіть за ці уявіть, невідомо, за ці, за ці два приймут, роки да, за ці два роки держава втратила близько 20 мільярдів доларів. Так. Це 600 мільярдів гривень. Е, пане Андрію, у нас просто мало часу. А є ще дві дуже серйозні теми. Як я розумію, е, невідомо, коли приймуть у Верховній Раді цей закон. Ну, дивіться, я сьогодні знову підходив до спікера. Mm -hmm. я питав. Він каже: Ну, я, можливо, поставлю на наступний е, пленарний тиждень оцей закон, щоб. Але немає голосів. Я кажу: так дайте я з трибуни оголошу і скажу. Я клянуся, що я по кожному депутату, який не проголосує, це напишу. А хто з них з Рівничі з Волині Житомирщини приїду до кожного на округ. Тому що це злочин не приймати такий закон. І якщо справді голосів не вистачить, я все-таки сподіваюся, що нам в е, команді Ляшка вдасться переконати парламент, підтримати наш закон, про реалізацію виду видобуток бурштина і дати можливість державі заробляти українцям заробляти і розвивати Україну за рахунок цього природнього багатства. Прибутків від якого на даному етапі, на жаль, лишається в кишенях бандитів. Пане Андрію, ще дві теми про соціальну проблематику. Ну, от про приходили платіжки до людей в Києві, кажуть, 5, 7, 9 тисяч гривень. Я не знаю, як у вас на Рівненщині, але там приклади, що в регіонах теж таке неподобство. Ну, І це навіть неподоб... більше, ніж от якщо там тариф підняли ледь не в три рази, чи, чи більше. Таке неподобство скрізь. Наш лідер Олег Ляшко піднімав це питання на погодженій раді і говорив про це абсолютно чітко представникам е, нашого уряду. Це абсолютний бред. Не, вони, вони нам розказують, що вони там знизили, там щось субсидіювали, а реально люди платять більше. А реально людям нічим багатьом їх платити. От подивіться, да, тобто жіночка в селі має там якийсь пай, через це не отримує субсидію, отримує цей рахунок і не знає, як платити. І це страшне. І що саме головне. Формування саме тарифів на тепло, воно відбулося абсолютно непрозоро. Воно відбулося Національна комісія регулювання енергетичних послуг, вона це робила в ручному режимі на свій розсуд, якою керує колишній менеджер корпорації Рошен, пан Дмитро Вовк. І от цей Вовковечій шкурі, як його вже прийнято називати тривалий час, він і. Його підлеглі, очевидно, це за командою адміністрації президента, просто наживаються і просто збиткуються над українцями, е і, і цими, цими абсолютно драконівськими тарифами, тому що мільйони громадян не мають можливості, це по ми по по таких тарифах, що дозвольте я завершу. як можна допомогти людям є зараз, ряд конкретно. законопроектів для зниження тарифів і для абсолютно чіткого формування. Цих формування цих тарифів, а і прозорого, а не так, як КРЄ, КП пише, яка знає що, що їм саме заманулося. Більше того, є Національна комісія регулювання енергопослуг, і є відповідний наш проект закону, має формуватися абсолютно прозоро парламентом, а не Бог знає як, як воно відбувається зараз. На жаль, влада нас не чує і просто збиткується над людьми. Але є дуже показовий момент будь яка критика тарифів, і та, яку я сказав, вона цілком справедлива. Але мене дивує, коли про питання тарифів говорить лідер Батьківщини Юлія Тимошенко, тому що без сумніву винна нинішня влада, винен, винен уряд, винен президент цих жахливих тарифах. Але тарифи такі ми маємо, в тому числі і через високу ціну на газ, яку підписала тодішній прем'єр-міністр Тимошенко, коли була при владі, разом з її другом. Президентом Російської Федерації Путіни підписав у 2009 році абсолютно антиукраїнські, анти, економічно невигідні нашій державі, надзбиткові, е, оці газові угоди тим, московські Тимошенко, Путіна, внаслідок яких Газпром заробляє мільярди доларів, а і ви витягуючи ці гроші з кишені кожного українця. Більше того, ряд журналістів іноземних пишуть про те, що Тимошенко отримує досі 100 доларів з кожної тисячі квадратних кубометрів російського газу. Тобто, того і підписала такі угоди. Ну я розумію про Тимошенко. Це вже давно відомо. Але от що робити тій жінці там з Балаклійського району Харківської області, які нарахували 9 тисяч гривень. От? А за кого вона голосувала? Ну я не знаю за кого. Я просто як приклад це Ту я порошенко читав, ж не що з ним попадати. Ну, все. Тоді сказати їм, що ви самі винні. так? Ні, Ну ми, звичайно, будемо боротися, але люди самі винні. Думайте перед наступними виборами, за кого ви голосуєте. Так, ну і останнє питання. Зараз інавгурація Дональда Трампа, 45-го президента. Я не знаю, від радикальної партії ніхто не поїхав туди. Дивіться, я хотів би абсолютно чітко, щоб наші слухачі знали, я про це вже говорив. Е, нікого з України на інаугурацію Трампа не запросили. Деякі депутати, деякі бізнесмени по купивши за свої гроші квитки, ну, так, поїхали так. на заходи пов'язані з інаугурацією, які є благочинними заходами. І е, моя думка і позиція радикальної партії краще вони ці кошти, це Понад 6 тисяч доларів мінімум. Витратили б не на американську благочинність, а на благочинність в цій країні набагато більше тих, кому, кому є допомагати, і ми. Ну, Наша так, команда але теж от... по можливості долучається. Багато дуже багато хто людей... очікує дуже серйозних змін в політиці. Серйозні зміни Сполучені безумовно Штатів відбудуться. Знаєте, от Трамп це для всього світу, це та і для України в тому числі. Це така тера інкогніта, незвідана земля. Ніхто не знає. Насправді та у нас багато аналітиків там від, е... від професійних експертів більше до... сказали, що Клінтон буде президентом. Це ми пам'ятаємо. Да. Від там, Дописувачів Фейсбуку, з більшість яких, вибачте, там досить слабо орієнтуються в тому, що відбувається. І ми бачимо, от я прийшов недавно стригти, з перукарні обговорюють, е, що там буде Трамп. Там, їхав в таксі, таксі обговорив, що про це говорять всі, але так. люди ці некомпетентні. І я некомпетентний в даному випадку, тому що насправді ніхто не знає, яким буде президентство Трампа. Це може бути новий рейган, може бути, може бути провальне президентство. Ми не знаємо цього. Ми так. живемо в постмодерному світі, де їм коли виникають такі нестандартні ситуації. Треба почекати і побачити, самим Але за серед. Все такі великі сподівання. Треба розуміти, що передвиборча риторика Трампа, і я на це сам дуже сильно сподіваюся, суттєво відрізнятиметься від президентства Трампа. Тому що вибори це одне. А знаєте, є така приказка бісмарк любив її повторювати про те, що коли найбільше брешуть під час, e, da, під час сексу, пер перед виборами і після полювання? Знаєте, перед у нас виборами... ще є час слухача одного чи може двох e, запросити до розмови 536-96-00, код Києва-44.